Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, ми презентували сьогодні законопроект під назвою «Купуй українське, плати українцям», мета якого – робочі місця для наших людей, для українців, відновлення української економіки, для того, щоб не ходити, не побиратись по всьому світу. Зараз цей історичний законопроект реєструється в секторі реєстрації Верховної Ради, і я дякую трьом десяткам народних депутатів, які усвідомлюють необхідність працевлаштування українців, створення умов для роботи для наших людей. Я хочу вам продемонструвати ідею законопроекту «Купуй українське, плати українцям» на конкретному прикладі. Минулого тижня я разом із своїми колегами Віктором Галасюком, Сергієм Скуратовським був у Запоріжжі. Запоріжжя, Маріуполь, Харків, але розкажу про зустрічі в Запоріжжі. Нам пощастило бути на «Запоріжсталі» і «Моторсічі» – провідні українські підприємства. «Запоріжсталь» – інвестори, власники інвестували 2 мільярди гривень і зробили нову домену піч. І сьогодні «Запоріжсталь» встановила рекорд по виплавці чавуну – 13 300 тонн на добу. Я дякую славному колективу металургів «Запоріжсталі» за ці рекорди в ім'я України. І другий, не менший приклад, не менш кращий, не менш славний – «Моторсіч», який випустив новий вертоліт «Надія». Це не «Надія Моторсічі», не лише «Моторсічі», це «Надія України». «Надія на відновлення», «Надія на модернізацію», «Надія на нові робочі міста». В'ячеслав Богуслаєв, наш шановний колега, сказав мені, за 26 років провідне підприємство «Моторсіч» не отримало ні копійки державних замовлень. Ми за бюджетні гроші купуємо імпорт, замість того, щоб свою надію підтримувати, своїх металургів, своїх будівельників, своїх шахтарів, своїх вертолітників. Своїх годувати треба, своїм давати роботу. Колеги, заключний виступ –